Віктор Галасюк народився 28 серпня 1981 року у Дніпропетровську, народний депутат України, голова комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Мене звати Віталій Дикий. Ваш у програма від першої особи. Сьогодні моїм поважним гостем у студії е, телеРи є Віктор Галасюк, голова парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва, е, представник радикальної партії Олега Ляшка. А ми будемо обговорювати важливі питання економічного характеру, які напряму пов'язані з кожним з нас, і стосуються кожного. Ви знаєте, величезна кількість усіляких подій відбувається безперечно, є не. Що звернути увагу, але давайте поговоримо конкретно про конкретне або навіть просто про складне. І давайте почнемо з основних питань, які турбують пересічних українців. А, для того щоб люди орієнтувалися, я скажу напевно, що я маю на увазі це, звичайно, і земельні проблеми, земельна реформа, пенсійна, медична і так далі. Тобто, все те, що стосується кожного. Ви не будете заперечувати? Абсолютно. Отож, почнемо говорити про основне. Ви знаєте прекрасно, що Україна має серйозний аграрний потенціал, і це не є секретом. Зараз є. Очевидна війна за українську землю до цієї пори в Україні працює мораторій на продаж землі, і є зараз така ситуація, і ми це відчуваємо. Що міжнародні фінансові установи, які працюють з українським урядом, активно підштовхують наш уряд на те, щоб законодавчо було дозволено зробити ринок землі і офіційно, якби він почав діяти в рамках певних правил. У нас є дві проблеми: це ментальна річ, тобто чи готові ми піти на те, щоб земля стала товаром. Ну а друга – і це вже стосується в першу чергу вас і ваших колег у єдиному вищому законодавчому органі. Це безперечно створити правила гри. Як ви ставитесь до ініціативи, щоб земля нарешті стала товаром, і власне саме до тих правил, про які я кажу, щоб ніхто не був ображеним. Ви знаєте, насправді, якщо сьогодні зробити вільний ринок землі, те, що пропонує уряд, те, що пропонували колишні уряди 8-му, в 9-му році, да, підписуючи меморандуми з МВФ, то по суті це призведе не до розхиту України як сільськогосподарської країни, не до розвитку села, не до посилення соціального захисту громадян, це призведе до обезземелення українців і це призведе до подальшого перетворення України на сировинну колонію тому що що відбудеться, якщо сьогодні в умовах, коли селяни, фермери, які реально мають бути хазяєвами української землі, коли вони сьогодні не мають коштів для того, щоб не не просто купити техніку, не просто побудувати якусь агропереробку, зорганізувати ефективну кооперацію, вони навіть не мають коштів, щоб купити пальне, тобто забезпечити першочергові потреби. Тому сьогодні, якщо відкрити ринок, так як пропонує уряд, то це призведе тільки до одного: люди, які не мають вибору, вони копійки. Ті продадуть цю землю тим самим сировинним олігархам латифундистам які сьогодні мають її в оренді, а будуть мати ти сотні тисяч гектарів власності. Більш того, ще існує загроза, і е, скупки чи то прямої, чи таємної е, і іншими державами і суб'єктами господарювання інших країн. Тобто це є я... абсолютно не вигідний Україні сценарій. Я зрозумів вашу точку зору, але якщо можна, я буду ставити вам коротке запитання, а ви будете по цій темі давати мені короткі відповіді. Ви знаєте, прекрасно, що українське село просто катастрофічно бідує, вочевидь, ті люди, які проживають в сільській місцевості, це як правило абсолютна суцільна біднота. Ну, давайте називати на речами. На жаль, я знаю, що там лідер радикальної партії Олег Ляшко і ваші однопартійці, також інші представники інших політичних течій, які переймаються цією проблемою, активно виносять на широкий загал тему підняття українського села, але чомусь ця історія відходить на другий план. А всі говорять про ринок землі. Ви говорили про фундистів українських про можливість купівлі. Але що треба зробити для того, щоб е підштовхнути українського селянина, опікуватися землею? Окрім того, що дати шмат? Можливо, треба фінансово підтримати його дії на цій землі. Дуже слушне питання. Бо насправді треба не підштовхувати. а Треба створити такі умови, умови за яких безперечно. українське село розквітне і буде годувати не тільки Україну, а буде годувати і весь світ. Для цього ми запропонували конкретний план заходів. Він називається антикризовий план розвитку економіки. Це той документ, який ми розробили з Олегом Ляшком, з командою радикальної партії, з кращими економістами країни. І, до речі, не так давно ми зареєстрували його в парламенті у вигляді парламентської постанови. І, до речі, нас підтримали народні депутати з інших фракцій та груп парламенту. Тут є цілий розділ, який так і називається розвиток села. Три головних напрямів, які ми пропонуємо зробити: не продавати землю. Перше забезпечити розвиток фермерства і сільськогосподарської кооперації, визнати на рівні конституції, так як це є в Польщі, що основою аграрного устрою країни є фермерське господарство. Таким чином, навіки закріпити на рівні конституції, що господарів на українській землі є той, хто на ній живе, і той, хто її обробляє. До речі, я можу з вами поділитись новинами розгляду цієї законодавчої ініціативи а на, вона, речі, на аграрному комітеті е, цього тижня. Ми з Віктором Івановичем Вовком... Моїм колегою з фракції радикальної партії захищали наш законопроект на аграрному комітеті, і ми побачили весь супротир аграрного лобі, який тільки можливий, які е, абсолютно несенітницю е, говорили, несли на цьому комітеті для того, щоб тільки не підтримувати цю ініціативу. Вони е, не хочуть дивитись на міжнародну практику на польський досвід, що в Польщі майже півтора мільйони фермерів, які 75% з яких володіють наділами менше 10 гектарів, тобто це не господарство сотні тисяч гектарів. Тому 10 гектарів. При цьому ці фермери, оця армія з продуктовий ринок. І не так? тільки польський, бо частина. насправді обсяги випуску сільськогосподарської продукції там це 23 мільярди євро. Це уявити собі неможливо. Це, це близько до того експорту, який має Україна в усіх галузях економіки. Тобто, а це тільки сільське господарство, зроблене фермерами в Польщі. Тобто, і ми якраз пропонували записати в статтю 41 конституції норму згідно якої основою аграрного устрою України є фермерське господарство, норма ідентична польській, дуже схоже регулювання існує в Конституції Бразилії, Італії, Португалії інших країн. Тобто, це кращий міжнародний досвід, що нам не треба будувати величезні латифундії, які будуть займатися тим, чим сьогодні займаються. Вони вирощують технічні культури, зерно, рапс, з кукурудзу, вивозять за кордон за безсень. Ви подивіться, виснажують землю. В першу виснажують чергу, і землю. не розвивають українське фермерство. Абсолютно, тобто повний за Соціальної сфери села, ви подивіться, уряд звітує, що 66 мільйонів тонн зернових рекордний врожай, рекордний експорт. При цьому в нас село сьогодні рекордне, бідне. і гірше того, якщо немає людини на селі, а працюють у ці кампанії, про які ви говорите, немає інфраструктури. Правильно. Тобто немає їм не працівників. потрібні люди. Абсолютно. Їм потрібні вони будуть ефективними машинами обслуговувати. Це буде означати смерть села. А перше завдання це якраз розквіт села. Друге завдання це розвиток е, аграрної сфери і переробної промисловості. Тому до речі, другий захід, який ми пропонуємо в розділі розвит розвиток села в антикризовому плані розвитку економіки, це відродження тваринництва, і це не просто план, це не просто якась політична обіцянка, це конкретна законодавча ініціатива. Ми з Олегом Ляшком і з командою внесли два законопроекти після 5301 про дотацію українським фермерам 4-5 тисяч гривень на корову, на кожну корову, яка отримується, для того, щоб вони заводили цих корів, щоб вони їх не вирізали для того, щоб розвернути цей тренд, який відбувся. Сталиного падіння поголів'я великої рогатої худоби. Більш того, ми знайшли джерело, звідки брати ці кошти, бо це величезні кошти. Це мільярди, мільярди гривень на рік. Ми побачили, що Україна має майже 8 мільярдів суто сировинного аграрного експорту, кукурудза, зерно, те, що я вже казав, так? і ми запропонували ввести трьохвідсотковий аграрно-сировинний збір, спеціальний податок з оцих сировинних олігархів, латифундістів, які виснажують українську і землю. Спрямувати це прям прямим, прямим е, бюджетним фінансуванням через спецфонд бюджету на прямі дотації українським фермерам, тим, хто б тримає до 20 корів абсолютно, зуспі. і оце відродження тваринництва воно буде е, грати роль. По-перше, буде відроджуватись село, підприємництва на селі, агрока це дасть покращення якості української землі, бо це будуть добрива. Тобто, це питання стратегічної безпеки. Більш того, забезпечення буде харчової безпеки країни, бо насправді, коли люди не доїдають м'яса, то е, навіть це впливає негативно на розум людини. Це об'єктивні речі. Сьогодні українці об'єктивно не доїдають. Це Треба виправляти. Тобто, це просто гріх мати таку багату країну землею, лісом, водою, всіми ресурсами, не використовувати це на благо народу. Тобто, продаж землі сьогодні вигідний тільки спекулянтам і тільки тим аграрним латифундистам, які хочуть продовжувати той шлях занепаду країни і особистого збагачення, який відбувається сьогодні. Фракція радикальної партії пропонує протилежне зробити, щоб кожен селянин був господарем. На своїй землі, щоб він мав корову, щоб він обслуговував своє господарство, мав кооперацію. Більш того, а третя наша пропозиція це розвиток агропереробки на селі. Це надання здешевлених кредитів, і ми пропонуємо конкретні механізми, надання інвестиційних слів для розвитку підприємств, які обробляли. Абсолютно причому для тих індивідуальних фермерів, для тих малих фермерських господарств, не для величезних експортерів зерна, кукурудзи і інших, інших культур. Причому це можливо, те, що це можливо через комплекс сміливих заходів, це доведено вже не раз. Навіть якщо взяти колись Україна імпортувала соняшникову олію, коли ввели підвищене мито на Експорт насіння соняшника Україна перетворилася з роками на експортера номер один в світі соняшникової олії. Ми тримаємо Ми половину знаємо, правда, світового ринку. соняшникової олії. це гарний приклад того, що треба робити. Ви розумієте, складається таке враження, що українська влада будь-яка українська влада останнім часом займається більш важливими, як вони вважають, питаннями і не розвивають українське село ніяк. І от тема продажу землі, яка зараз постійно мусується, постійно якось перебуває в динаміці на слуху. Мене напружує лякає. Я готовий до ринку. Землі я розумію прекрасно, що може це якась і є позитивна риса там для розвитку держави, бо багато європейських країн і Америка і так далі, і Латинська Америка і Схід там є продаж землі, але там, по-перше, зроблені всі умови для того, щоб цей процес продажу був був прозорим і відповідальним. А складається в мене таке враження, що якщо ця справа піде, то окрема купка людей, очевидно, які мають гроші, ресурси, адміністративний вплив, просто зайвий раз. В лапках кажу, розбагатіють, а люди стануть ще злиденніше ніж були. От я думаю, на цьому треба в першу чергу ставити наголос. Бо у нас про звичайного пересічного українця будь-яка влада останнім часом не дуже переймається. Абсолютно це, це так і виглядає це буде гірше ніж приватизація 90-х років. Тобто, треба спочатку створювати умови. Треба спочатку зробити громадянина бути здатним реалізувати свої Звичайно. права через дешевлення кредитування, через надання податкових знижок, через розвиток кооперації, в тому числі спеціальну освіту на для того, щоб допомогти людям прийняти кращий європейський досвід, і тоді будуть не ці монстри латифундисти сировинні багатіти, а українці зубожити а буде навпаки, буде розвиватися, і село буде квітучим, і село буде потужним. І тоді дійсно Україна буде годівницею не тільки Європи, а й всього світу, але для цього потрібен такий комплексний підхід, який, зокрема ми запропонували в антикризовому плані розвитку економіки. Я знаю, що ми перебуваємо у суті. І, безперечно, протекціоністські речі вони там не вітаються. Але так чи інакше, у цьому е, фрагменті нашого життя протекціонізм особливо важливий, тому що насправді е, це є рушієм економіки. Ми повинні розвивати своє власне, створювати пріоритетні умови для розвитку саме для своїх компаній, для своїх людей, для своїх фермерів і так далі. Я думаю, що в цьому є серйозний смисл. А зараз ми говоримо про пенсійну реформу. Ви знаєте прекрасно, що в Україні більше 14 мільйонів пенсіонерів, і звичайно ж є серйозні проблеми, бо пенсії за низькі ситуація з підвищенням мінімалки вона теж не вирегульовує всі ці процеси. Треба робити кардинальні кроки, змінювати ситуацію на краще і мати політичну волю. Це здійснити зараз. Активно уряд пропонує новий варіант пенсійної системи. Він частково перегукується з тими пропозиціями, які дають міжнародні там економісти. Які вже якби говорять, що є вигаданий велосипед, його треба реалізувати в Україні. Як ви ставитесь до цих ініціатив? Трошки далі ми будемо говорити конкретно, але до такого тектонічного суву, ви знаєте, все йде до того, що ті люди там мого вашого віку, я не кажу, у вас інший статус, але вони можуть не дожити до гарної пенсії. Або взагалі її просто не побачити з такими псевдореформами. Чи можливо я помиляюсь? Переконайте мене в інакшому. Ну по перше, абсолютно зрозуміло і кожній людині в країні, що пенсійна реформа потрібна. Да, бо тих пенсій, які сьогодні виплачуються, їх абсолютно недостатньо для того, щоб можна було забезпечити взагалі більш-менш нормальне життя. Вони да? виглядають знущанням часу. Абсолютно, абсолютно, і вони інколи ставлять людину за межу виживання, бо майже 500 тисяч українців отримують так звані соціальні пенсії, які сьогодні менше тисяч. Гривені це абсолютно неприпустимо, і ми до речі, зареєстрували законопроект 4998, про виправлення цієї ганебної проблеми, про підвищення цих пенсій і про їх відновлення їх індексації. Так само ми маємо зробити з тими, хто має великий пенсійний стаж. Але якщо говорити про, про пенсійну реформу взагалом, то підхід, який сповідує уряд, він, м'яко кажучи, не є обнадійливим. Він є загрозливим для українців. Чому Тому що уряд дивиться, що немає грошей на пенсії, величезний дефіцит Державного бюджету, да понад 140 мільярдів гривень, дірка в пенсійному, в пенсійному фонді, в дефіцит пенсійного фонду. це треба виправляти. І на жаль, уряд розглядає пенсійну реформу як механізм зведення кінців з кінцями, тобто механізм зменшення цієї бюджетної дірки. А яким чином її можна зменшити? Уряд по суті пропонує збільшити з 15 до 35 років трудовий стаж, стаж необхідний для виходу на пенсію. Да? Більш того, для тих, у кого не вистачає цього трудового стажу, то для них буде підвищений і пенсійний з 60 до 65 років. років. Я нагадаю, що середньоочікуваний термін життя чоловіка в Україні 66 років, тобто питання що з роботи йти на кладовище, да, тобто це абсолютно неприпустимий підхід. Тому уряд, замість того, щоб об'єктивно подивитися, а в чому є коріння проблема. Коріння проблеми є в тому, що сьогодні у нас в країні на 12 мільйонів плюс пенсіонерів. Тільки 9 мільйонів працюючих, тих, хто сплачують податки на доходи фізичних осіб, і внески до пенсійного фонду. Цей дисбаланс він продовжує зростати. Тобто, молодь тікає за кордон в пошуках кращої долі. Пенсіонери отримують все менше пенсій, бо надходження до бюджету зменшується. Це треба радикально виправляти. При цьому візьміть до уваги, що в країні 2 мільйони безробітних і майже 2 мільйони тимчасових переселенців. І дуже висока прихована, прихована ж є велика кількість людей, які. Працюють за кордоном, але не сплачують податки. Абсолютно, в бюджет. абсолютно це теж важлива річ, і це і це означає, що немає належних надходжень до бюджету, щоб можна було виплачувати нормальні пенсії, тобто не можуть пенсії зняти з знятись які з, кроки з Детинізація економіки. По перше, е, по е, головне сам підхід принциповий. Перше безумовно, це забезпечення умов економічного зростання, тобто так, це подолання того шаленого безробіття, це підвищення доходів громадян, підвищення заробітних плат. До речі, ми фракція радикальної партії ініціювали, зареєстрували в парламенті поста. Нову, якою ми показуємо, яким чином підвищити мінімальну заробітну платню в Україні до 5 тисяч гривень. Буде підвищена мінімальна заробітна платня і середня заробітна платня в країні через розвиток економіки, через підтримку вітчизняного виробника, зростуть надходження до пенсійного фонду. Ви подивіться сьогодні, завдяки підвищенню мінімалки до 3 тисяч 200. Те за що ми з Олегом Ляшком і нашою командою боролися понад півтора роки. Надходження додаткові до бюджету тільки за перші 4 місяці 8 мільярдів гривень. Ці кошти сьогодні треба з Увати на підвищення пенсії. Ці кошти вже є в бюджеті. Я знаю, що радикали говорили про те, що навіть треба було з 1 липня вже підготуватися і Піднімати Абсолютно. мінімальну я, пенсію. Я хочу на цьому окремо наголосити, що немає жодної логіки в діях уряду, щоб пов'язувати так звану пенсійну реформу, яку вони хочуть проводити восени, під, з підвищенням пенсії. Бо насправді підвищення пенсії це святий обов'язок уряду. Його треба робити вже сьогодні, бо ресурси від цього є. Більш того, півтора року нас називали популістами, комуністами, ким тільки не називали за те, що ми. Пропонували підняти мінімалку А потім пішли з ш... потім шляхами, це як зробили. Ви говорили, побачили, так, так. що ми були праві. Сьогодні є кошти в бюджеті. Сьогодні вони ці кошти штучно тримають до осені для того, щоб обгорнути оцю невигідну українцям а, пенсійну парітер, реформу, абсолютно підвищення пенсії, Але думаю, які треба кер... зробити сьогодні. Керувати вручному режимі бюджетом. Це мрія будь-якого політика, який намагається прийти на вищі рім влади. Ну в більшості випадків так воно виглядає. Тому що е, у нас інший підхід до політиків вони не обслуговують цю Українців, да, роблять їх заручниками своїх політичних дій. Можливо, я не правий, але так воно виглядає. Суспільство має слово. Бо не може, бути, звичайно, не може бути так, щоб людина працювала 40 років, сплачуючи абсолютно спокійно і впевнено в бюджет податки, потім виходила на пенсію. А не може навіть дочекатися, окрім того, що отримує мінімалку з певних причин індексації пенсії. Абсолютно і добитися цього навіть неможливо в судовому порядку, тому що не кожне судове рішення виконується в Україні. Абсолютно, бо бюджет сьогодні знакровлений, Він знекровлений тіньовою економікою, контрабандою, корупцією і дуже слабкою промисловістю. Тобто немає надходжень до бюджету, немає чого наповнювати, в тому числі пенсійний фонд. Тому наш план, план радикальної партії, якраз полягає в тому, щоб не пропонувати такі антисоціальні рішення, як пропонує уряд. Да? Взяти і просто зменшити кількість пенсіонерів, бо в кінцевому випадку при, призведеться саме до цього, бо просто менше людей будуть підпадати під те, що вони зможуть отримувати пенсії. Питання на скільки мільйонів людей це буде менше? Оце питання. Да? І ми якраз зараз займаємося тим, щоб це порахувати. Потрібен кардинальний інший підхід. Сильна промисловість, сильна економіка, вищі доходи громадян. Тоді є з чого платити пенсії. Тобто іншої логіки не може бути. І я, насправді... я говорю про деятінізацію це теж важливий абсолютно, фактор. Тому абсолютно. Що абсолютно. Ви знаєте, сьогодні в за міжнародними дослідженнями в офшори. Виводяться щорічно від 8 до 10 мільярдів доларів США. Ви тільки вдумайтесь в ці масштаби. Тобто уряд ходить з простягнутою рукою, просить міжнародного валютного фонду ще там півтора, два, три, чотири мільярди. В той же час щороку за кордон тікають ці Кошти Паре, А чому тікають? Вибачте, вибачте, але ви правильно говорите. Я лише тільки хотів би уточнити. Справа в тому, що найкращий інвестор це внутрішній інвестор. Це ми з вами, правда, але так, ми не довіряємо банківській умови. системі. Треба створити умови, щоб людина була впевнена, що коли вона принесе гроші в банк і вкладе, а банк відповідно в українську економіку, чи як вважає за потрібним, що він потім може їх отримати Правильно. назад. Правильно. А ви подивіться, що робила Гонтарева. Правильно до тепер ніхто з нас туди не піде, тому що невідомо, що завтра буде з цими грошима. Абсолютно, абсолютно піде великий час на відновлення довіри банківської системи, взагалі довіри до держави, але спочатку треба міняти кардинальну політику влади і, до речі, міняти цілі діяльності національного банку. Бо ми якраз з Олегом ляшком з нашими колегами 174 народних депутати підписали законодавчу ініціативу щодо змі... внесення змін в конституцію, щоб національний банк відповідав не тільки за стабільність гривні і за. За стабільність цін, а відповідав за сприяння економічному зростанню за те, щоб кредити були доступні і за подолання ну, безробіття в країні. Деш, дешевше ніж сьогодні. Дешев, бо сьогодні ми Україна, на жаль, вісьма з кінця за, за вартістю кредитів в світі, тобто одні з найдорожчих кредитів в світі. Це треба радикально виправляти. Більш того, отакий мандат Національного банку, про який я кажу, такі цілі діяльності Національного банку. Вони є в тому числі і Федеральної резервної системи США в Австралії, в Малазії, в Центральних банках. Тобто, це Ше світовий досвід, краща практика, і ми пропонуємо це запровадити в Україні. Тобто без радикальних економічних реформ, без радикальної зміни монетарної політики країни, щоб банки працювали на реальний сектор на виробництво, а вся економіка працювала на кожного громадянина. Отакі пенсійні реформи і медичні реформи, які пропонує уряд, це буде суто імітація і скорочення соціального захисту громадян. Важко з вами не погодитися, але є ще одна проблема. Окрім того, щоб вижити в цій країні, треба мати нормальне медичне забезпечення. Влада і до цього намагається підтягти свої руки, зробити щось, можливо, наміри позитивні, але те, що виглядає і що було. Розглянуто в Верховній Раді, воно викликає глибоке занепокоєння. А всі ці реформи від пані Супрун вони призводять до того, що люди обурюються і ще далі зневірюються в українську владу. Я не розумію про високі матерії, чим буде займатися МОЗ, або там якась окрема структура національна служба, яка там буде грошима керувати. А мене цікавить одне: чи буде доступна медицина, і чому бабуся, яка живе в одному районі, тепер повинна їхати не в сусіднє село у кращому випадку, а 60 кілометрів у віці 80 Років, щоб якось поліпшити своє здоров'я. Чому над цим ніхто не думає? Всі думають над іншими глобальними американськими чи європейськими прикладами. Дійсно, ця реформа одна з найбільш суттєвих в країні. Да? Бо медична реформа це те, що зачіпає абсолютно кожного громадянина в країні без виключення. Да? І насправді справжня медична реформа має бути спрямована на що? На Покращення якості медичного обслуговування, та на розширення доступу до медичного обслуговування громадян. Ну і, і для того, щоб це було, щоб людина могла собі дозволити, це, тобто по грошах, тобто, оце є ті цілі, які має сповідувати справжня медична реформа. Що ж ми маємо насправді? Насправді, ми вбачаємо в тому, що вніс уряд. Ми вбачаємо ризики скорочення лікарень та лікарів, ризики перекладання видатків на Плечі громадян на плечі пацієнтів, причому не зрозуміла в яких обсягах, що найбільше лякає, що найбільше турбує, що не має чітких переліків, тобто, де держава покриває повністю, де частково і скільки буде покривати з бюджету, а де не буде покривати взагалі. Тобто, коли кажуть, що покриватись буде ургентна медицина, паліативна, не дай Бог, і так далі, то цього критично недостатньо. Треба побачити, щоб людина зрозуміла, вона може звернутися в лікарню і от. Отримати там в яких обсягах допомоги, скільки її треба буде заплатити, ну як можна робити медичну реформу, не прораховуючи заздалегідь тарифів і тих обсягів фінансування з бюджету, які будуть йти. Тобто, це у невідоме, Це кіт в мішку, який намагаються фактично нав'язати українському суспільству. Більш того, цю реформу перед тим, як презентувати її в парламенті, її узгодили з міжнародним валютним фондом. Але хто узгодив її з українськими лікарями, хто узгодив її з українськими експертами, хто пояснив? і Українському суспільству, тобто, ми, навіть депутати в парламенті, ми досі не маємо вичерпної інформації. А чим ця реформа обернеться для громадянина, окрім розуміння того, що треба буде платити, і по багатьох хворобах, прийшовши в лікарню, ти просто не зможеш отримати медичної допомоги без без того, щоб заплатити в касу невідомо скільки. Тобто, на наш погляд, такі реформи так не робляться. Більш того, фракція радикальної партії була категорична проти залі парламенту під час розгляду цього цієї реформи, і влада. Шляхом фальсифікації, шляхом кнопкодавства, абсолютно ганебний спосіб, голосуванням тих карток тих депутатів, яких не було в залі, протягнули в першому читанні цю так звану медичну реформу 227 голосами. При цьому п'яти чи шести депутатів, які картки чи голосували, їх взагалі в залі не було. Тобто про що це говорить? Хіба так робляться європейські реформи без обговорення з суспільством, без суспільного консенсусу, без обговорення влади і опозиції? Бо ця ж реформа вона ж стосується не, не там, 10, 20 чи навіть мільйони людей це стосується всієї 43 мільйонної країни. Тобто, тому в нас надзвичайно гострі претензії і до змісту цієї медичної реформи, і до формату її проведення. Бо все, що з неї абсолютно чітко зрозуміло, це те, що новостворений орган державної влади ця національна служба здоров'я, що вона буде розпоряджатися 80 мільярдним бюджетом на рік, і вона буде вирішувати фактично той перелік там клінік, лабораторій і так далі, з яких пацієнт зможе обирати, а значить, які будуть Отримувати кошти, оце зрозуміло напевно, все інше під великим знаком питання. Тому ми хочемо побачити медичну реформу як дорожню карту. Як ми перейдемо від того від тієї ситуації, яка є сьогодні, до тієї ситуації, яку е, ми хочемо побачити, я сьогодні цього теж немає. Це відстежити і, напевно, колись поділитися із вами своїм враженням, так як я слухаю вас. А ви знаєте, але мене здивував інший варіант: якщо говорити про те. Як це відбувалося у Верховній Раді? Вам не видається, що парубій і інші керманичі українського парламенту, лідери фракції і окремі депутати, поводили себе під час цього голосування досить неадекватно. Мені здається, що багато з них, ну не буду говорити багато, але низка депутатів навіть уяви не мали про що вони голосують. Може, тут є теж серйозна проблема, тому що декотрі законопроекти вони слабко були висвітлені на? Профільному комітеті і доведені, як то кажуть, до тих людей, які голосують, оптимально може оце незнання, байдужість і все інше і призводить завжди традиційно в Україні до серйозних проблем. Безумовно, і це не тільки не знання, це і відсутність політичної відповідальності, оскільки дійсно дуже багато депутатів голосували. І коли я їх потім розпитував наступного дня, чого вони голосували, вони казали не могли пояснити. Ні, вони казали, ну так, а чого Україні ж потрібна страхова медицина? Так, я кажу, так. а де ви бачили страхову медицину в цих законах? Вони кажуть, а що немає? Дякую я за кажу, приклад. бо насправді я хочу це озвучити. почитайте уважно. Тобто немає страхової медицини. Тобто, це по суті просто перекладання тих видатків, які сьогодні забезпечуються за рахунок державного бюджету на плечі громадян в Обсягах зрозуміло, що в кінцевому випадку за все все одно платить громадянин. Але питання скільки він платить, питання скільки він сьогодні він платить в податках і отримує хай послугу, яка може не задовольняє, але та бабця може прийти до лікарні там, дати що це не гарно, але це життя, дати там 10-20 гривень і отримати ту послугу, яка часто рятує її життя. А коли буде офіційний тариф, наприклад, він може бути і 200 гривень, і, наприклад, та бабця може заплатити повинна буде 100 гривень для того. Того, щоб Звичай, отримати те, що без державних гарантій немає ніяких перспектив. Абсолютно, і ми не бачимо того обсягу державних гарантій, того переліку хвороб, які будуть покриватися цією медичною реформою. Тому, по суті, це ну, така, знаєте, це це, це певна фальсифікація, і це не це визначеність. Країна не може цього собі дозволити. Більш того, ну навже, навіть вже так. Якщо навіть є якась у мінохорони здоров'я геніальна абсолютно реформа, яку ніхто не розуміє. Суспільство не розуміє, депутати не розуміють, тільки. Да? кнопкодави, розуміють, які проголосували, то зробіть тоді так: зробіть, візьміть в одному госпітальному окрузі, так Проведіть як вони експеримент. називають звичайно. Да, в одному місті, селі зробіть експеримент, покажіть. Хай рік попрацює, покажіть, що лікарні не закриються, що лікарі не будуть скорочені. Звичайно, що, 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 що послуги покращаться, існує, то, то що, що, що пацієнти це сприймуть позитивно. Що вони скажуть, нам це подобається. Ми бачимо, як наші кошти йдуть за нами, як зростає якість, як все це працює. А потім робіть це на рівні закону, і розширюйте і на інші, на інші не Чому Виктор, це так не Я абсолютно з вами згоден. Насправді так і повинно воно бути апріорі. Але ви знаєте прекрасно, що реформа Супрун, у тому варіанті, яка була вона проголосована. І розглянуто в Верховній Раді це пряме порушення 49-ї статті конституції. Я думаю, що конституційне суд ще вискаже або висловити свою точку зору, або повинен це зробити і утерти ніс усім байдужим депутатам, які підтримали ось оце, яке називається реформа. Ну, Я думаю, що безумовно ця норма про платну медицину вона не дойде до другого читання, і фракція радикальної партії для цього все зробить. Бо дійсно, згідно конституції, медичне обслуговування в державних і комунальних медичних закладах воно є. Є безоплатним для пацієнтів, тобто і це є дуже важливо. І коли нам кажуть, що там такого не буває, це там комунізм і так далі. В багатьох дуже країнах світу діє подібна система. Тобто, подивіться на ту ж Великобританію на, на інші країни. Тобто є такі моделі, в тому числі скандинавські країни, і так далі, де медицина забезпечується за рахунок коштів платників податків. Тобто, питання, в чому медицина має бути доступна, якісна, як її профінансувати? Це завдання уряду, спланувати та, таким. Чином систему я нагадаю, що Віктор Галасюк був сьогодні моїм поважним гостем у студії Радіо Ера. Він є главою відповідного парламентського комітету, який займається економічними питаннями і представляє радикальну партію. Мене звати Віталій Дикий. Всього найліпшого. Не втрачайте оптимізм і до зустрічі.